Президент Польщі Анджей Дуда звернувся до США з проханням про забезпечення військової присутності як союзника НАТО в світлі можливої російської агресії. Дуда запропонував назвати нову американську базу, яку можуть відкрити на території країни, Форт Трампа. Так, за словами Дуди, Форт Трампа повинен стати оплотом у можливому конфлікті. Сам Трамп відповів, що йому дуже подобається ця ідея та що її розглянуть. Він також погодився зі словами Дуди про агресивну поведінку російської сторони в регіоні.